В ефірі UA Житомир, випуск новин. Мене звати Дмитро Поліщук. Вітаю вас. Від сьогодні розпочалися дорожні роботи у напрямку від вулиці Театральна до Старого бульвару. Триває зняття чорнового шару асфальту. У зв'язку з цим рух транспортних засобів по вулиці обмежений. Детальніше у сюжеті наших кореспондентів. Зрізаємо покриття асфальтне, старе покриття, яке вже нарушене. Бачите, що його немає. Ями, і ми знімаємо, а потім зараз положить два шара асфальта, і буде все нормально. Зараз же зовсім друга технологія, і асфальт не такий, коли є тоді було. Приїжджемо до 8 тисяч квадратних метрів. Ремонт дороги створює незручності для проїзду транспортних засобів. Що з цього приводу говорять водії? Можливо, незручно, але благое діло на першому місці. Пусть лучше будуть дороги хороші. Це примусово, але щоб зробили надійно, щоб воно не розсипалось через півроку. Щоб не створювати незручності для людей, які проживають у будинках по цій вулиці, ремонтні роботи дороги проходять у світловий день. На сьогоднішній день у нас триває капітальний ремонт від Майдану Соборного до Старого бульвара. Підрядна організація ПП «Автомагістралі», яка виконує капітальний ремонт на даній ділянці дорозі по вулиці Великій Бердичівській. На даний час відбувається фрезерування існуючого покриття по лівій смузі, тому що по правій смузі вже підрядникам влаштовано вирівнюючий шар, повністю замінено всі плити чи встановлено нові плити, тому що там їх не було, нові плити на каналізаційних люках, відновлюється зливна каналізація, там, де вона була не в тому місці, де треба встановлена, її переносять поближче до бордюрів. Після того, тобто у нас є така ситуація там в соцмережах, і люди кажуть, що там люки значно вищі, ніж шар асфальта. Тобто це тільки середній шар асфальта, влаштований по правій смузі від Театральної до Старого бульвара. У нас від площі Соборної до Театральної влаштовано вже і по лівій, і по правій смузі. Два шара, вирівнюючий, середній шар. Ще буде залишено один шар 6 см, це буде влаштовуватися верхній шар асфальтобетона, який ми так плануємо, що він буде йти, повністю буде перекритий рух по вулиці Великій Бердичівській, два асфальтоукладчика, і ми будемо працювати, щоб за день, ну максимум за півтора дня, повністю всю ділянку перекрити. Сприятливі погодні умови, я думаю, що до кінця цього місяця виконаються основні роботи по влаштуванню верхнього шара. Фінансування з дорожнього фонду. Державний дорожній фонд, який фінансується на Житомирську область, і обласна державна адміністрація виступає замовником проведення цього ремонту. 19 мільйонів 750 тисяч гривень. Зазначимо, що через ремонтні роботи буде змінено маршрут руху тролейбусів, які курсують цією ділянкою дороги. Про це розповів заступник міського голови Житомира Дмитро Ткачук. Зміни транспорту відбулися наступним чином. З напрямку від Польової до центру транспорт на сьогоднішній день якби рухається по Фащенко-Чапівського, тобто повертає на Шевченка біля медінституту і рухається по Фащенко-Чапівського, виїжджаючи на Театральну. В зворотньому напрямку рухається по звичних схемах руху. Тому в кількох маршрутів були внесені зміни об'їзду саме ділянки, де зараз проводяться роботи. Орієнтовний період десь якби 3 тижні. Житомирянка Тетяна Курило у складі національної збірної України перемогла на 15-му чемпіонаті світу з баскетболу серед ветеранів, що відбувся у Фінляндії. Уночі спортсменка повернулася до Житомира, а сьогодні поспілкувалась із нашими кореспондентами. В листопаді місяці 2017 року на турнірі в місті Харкові я отримала травму колінного суглобу. У мене був розрив хрестоподібної зв'язки. Була зроблена в грудні місяці пластика. Ну, це операція по заміну зв'язки. І ось 6 місяців я працювала над тим, щоб відновитися і виповнити свою мрію, виконати це, побувати на чемпіонаті світу в Хельсінкі. Чи
чемпіонат представляли 160 команд чоловічих і 80 там чимсь жіночих. У нас в підгрупі було 9 команд нашої категорії. Ну, ми вважали, що найсильніший суперник – це була команда Росії. Була можливість, що ми зустрінемося з ними в фіналі. Ми боялись цього. Вони знали, як проти нас грати. Але так склалося, що Росія програла потім в півфіналі фінам і програла Польщі. І ще була у нас складна гра з Литвою, не так, може, фізично, як психологічно, ну, для мене. Тому що в 2012 році, коли я була на чемпіонаті світу в місті Салоніки, Греція, ми програли Литві. У фіналі ми програли одне очко. Тут ми з Литвою зіграли досить вдало і виграли в нас, і вийшли в фінал, вже попали на Польщу. Ми виграли 9 очків. Ну, дуже була складна, хвилююча гра, але ми перемогли. Ага! Ми лучшие! Ми чемпіони! Ми чемпіони! Складне в цій грі те, що це командна гра, і грає не один чоловік, а грає команда. І тільки злагоджені дії всієї команди можуть принести якийсь результат. Баскетбол, ну, зараз для мене це життя, це спосіб вижити. Для мене це третій чемпіонат світу. І він був для мене дуже хвилюючий, тому що я відновлювалась довго після серйозної травми. І тому це була перемога не тільки в чемпіонаті, а й перемога над собою. Нагадаємо, чемпіонат тривав з 25 липня по 5 серпня у Фінляндії у місті Гельсінки. Участь у ньому взяли спортсмени з 44 країн з 5 континентів. На цю годину у мене все. Слідкуйте за подіями на нашій сторінці у мережі Facebook та на офіційному сайті. А також слухайте новини на радіо «Житомирська хвиля». Далі інформація від синоптиків. Побачимось! За інформацією синоптиків, завтра, 9 серпня, у Житомирі та області буде хмарно з проясненнями. Опадів не прогнозують. Вітер західний до 4 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі коливатиметься від 15 до 16 градусів вище нуля. Вдень стовпчики термометра покажуть від 17 до 25. У Житомирі вночі 16-18 градусів вище нуля, вдень від 20 до 25 із позначкою «плюс».